Зіграти у морський бій, покатати дитину на гойдалці поні і відпочити в дитячому кафе з килимами на стінах. Сісти у машину часу і змусити стрілки годинника рухатися назад можна в музеї дитинства. Його незабаром відкриють у Дніпрі. Ми вирішили зробити епоху. Тобто у нас ви погружаєтесь, коли приходите в наш музей, епоху 70-х, 80-х років. Ми не говоримо і не оцінюємо її, це було добре чи плохо, це діло посетителя. Ми просто показуємо ці предмети і що ми так жили. У музеї буде три зали. Одна з них присвячена іграшкам. Особлива увага – дніпровським забавкам. Аби якнайкраще розкрити їхню історію походження, музей розшукує працівників іграшкового комбінату Дніпра. Карлсон, Кіт у чоботях, Незнайка. Ці іграшки викликають захват і через десятиліття. Це найпопулярніші іграшки, які були освоєні в кінці 80-х на нашому комбінаті іграшки. Тобто ці Карлсони вважалися дефіцитним товаром і вважалися хорошим подарком, коли навіть приїжджали зарубіжні делегації, презентували наші іграшки такі. Ніна, Надійка, Наталка. Для кожної радянської дівчинки лялька була кращою подругою. Для майбутнього музею дитинства їх зібрали вже понад сотню. Поділилася своєю лялькою і дніпрянка Олена. Ця лялька Уляна, вона опинилася в мене за таких обставин, коли в мене була істерика і сльози, бо дитині треба було зробити останній укол. Не те, що я їх боялася, але це було дуже болюче. І для того, щоб мене заспокоїти, мама пообіцяла мені ляльку. Після того останнього уколу страшного я отримала свій подарунок. Про ось такий подарунок можна не просто розказати, а й написати. У поміч – ретродрукарська машинка. Свою історію можна доповнити фотографіями. Найцікавіші світлини займуть своє місце на інформаційному стенді. Поки дівчатка бавилися ляльками, хлопчики шаленіли від іграшкових автівок. Збирали цілими колекціями. Раніше ці модельки були весьма дефіцитні. И в самом почетном месте, вот в таком серванте, в коробочках, рядом, может быть, сервант стоял, сервиз самый дорогой, Мадонна, то есть вот рядом под стеклом стояли такие модельки. То есть, ну, если у тебя был десяток, то ты уже был, опять же, самым крутым парнем на районе. Окрім іграшок, музеї дитинства будуть представлені і ось такі гральні автомати. В ті часи, коли на них різалися радянські геймери, всередину опускали не монети, а спеціальний жетон. Музей планували відкрити до Дня захисту – 1 червня. Однак карантин плани порушив. Тепер відкриття музею заплановано на вересень 2020-го. Де саме, організатори поки тримають у секреті. Обіцяють, подорож до країни дитинства буде незабутньою. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».